У Дніпрі офіційно стартували Дні Данії. На урочистому відкритті зібралися представники місцевої влади, працівники посольства Королівства Данії в Україні, бізнесмени, митці та шанувальники скандинавської культури. Для них організували джазовий концерт, родзинкою якого став міжнародний склад квартету. Два музиканти з України, саксофоніст із Польщі та відомий на весь світ барабанник із Копенгагена. Кожен з них грає зі своєрідним акцентом, який створює особливе звучання, наголошують фахівці. Дніпрянам виконання такого джазу у стінах консерваторії прийшлося до душі. Такі события это нечасто. Мероприятия в городе нашем, тем более на таком уровне, формат впечатляющий и очень профессиональный. Ну, почаще бы таких мероприятий это было бы как в культурной сфере для жителей города, так и для гостей. Великолепно просто. Да, меня сестра пригласила, но она ушла, ей не очень понравилось, а мне очень понравилось. Я сняла пару песен и с удовольствием буду их переслушивать. Этот джаз, он объединяет, он согревает, и я представляю то, что они играют. Посол Королівства Данії зазначає, його батьківщина є давнім партнером України і активно прагне розвивати ці відносини. Мені здається, що для більшості українців нордичні країни – це щось далеко на півночі, де все дуже добре. Але це не так. Насправді, ми з вами маємо однакову європейську культуру. Ви ж знаєте, датські вікінги колись були саме на цих територіях України. Тож сьогодні ми намагатимемося об'єднати людей. Політичні справи бувають іноді важкими. Проте музика і подібні заходи – те, що нас насправді згуртовує. За підсумками минулого року, загальний обсяг торгівлі товарами і послугами між Данією та Україною збільшився на 15%, каже посол. Тож наразі наші країни поєднує не лише мистецтво, а й покращення економічних відносин. Анастасія Фесюра, Сергій Язовських у фокусі.